і подивимось. О, давайте на айсберг зіграємо. Чи трибучет. В принципі, трибучет прикольний, і айсберг. На цій карті я ніколи ще не грав. О, у нас айсберг. Прикольна гра. Досить проста з стратегічної точки зору. Тут достатньо виштовхувати всіх в крижану воду, і перемога буде за нами. Спробуємо сьогодні зіграти за песика. Наскільки я бачу, крім нас ніхто песика не обрав. Тут одна особливість є в боях на льду, що команди по двоє звіряток. І відразу бути потрібно максимально обережним, оскільки ворогів дуже багато і всього один напарник. Потрібно допомагати своєму напарнику, тоді шанси на перемогу виростають в рази. Так, ми зараз подивимось, за яку команду ми. Ми за команду помаранчевих, отже, з нами цей тигрик, ходи, ну, сюди. І купатись! О! Купатись, на жаль, купатись. Довелось нам. Я не можу взяти цю зброю. О, синій, зелений. О, криш. На більший. Так. А, не викидай. Я вже сьогодні купався. Не хочеться мені купатися знову. А от качка отримала. О, так, бийтеся між собою. Це хороша ідея. Так, напарник ще є. Спробуємо вирубити цього. Не вдалося. А, нам би зброю якусь було б кайфіше. Так, це ж наш. От, і зброя. До речі. Зброю. Давай. Просинайся. Зброя. От зі зброєю буде набагато цікавіше. Головне своїх не бити. Так. Не підходити занадто близько. Так. Та ну ж це ж я ж в своїй команді. Тепер знову брати зброю. Це займає досить багато часу. Ні! Це було небезпечно. Небезпечно, зайчик, ти мене отримаєш зараз. Так, качка, тепер твоя черга. Зайчик. Вибач, качка. Є, зайчик отримав. Тепер качка. А, у нас ще тигри залишився. Хтось хотів поцілити в мене рибкою, але... так, качка цей раз зробила дуже крутий крок. Але ми теж будемо битися, тому... Ні. Так, я заморозився. Я не натиснув цю кнопку, щоб відкинутися. Шкода. Перемога була дуже близько. І це був напружений матч, але досить веселий. Вже немає сенсу витрачати наші бонуси. Ну що ж, червоні перемогли в цьому раунді. Тому наша ціль зараз червоні. Потрібно максимально не давати можливості червоним перемогти. Тому що якщо в них буде нова перемога, то... Так, червоний намагається мене знищити, але ми будемо битись до останнього. Він досить активно мене намагається знищити. Він весь час... Я думаю, що я скоро заморожу. Мені потрібно максимально намагатись швидко вилізти наверх. І... Хто не здається, той... Так, там небезпечна зброя, потрібно триматись подалі. А от тепер тигрик мій ворог номер один. І я його буду максимально намагатися
знищити. Але потрібно бути обережним від цієї зброї, бо це вже досить теж небезпечно. Треба триматися від неї подалі, просто поки що. Сподіватись на краще. Сподіватись на краще. Можливо, після його удару ми не змогли. А, так, тигрика виру. О, обережно, обережно, обережно. Обережно. На. Тримав. Отримуй ще раз. Отримуй ще раз. Ні-ні-ні. Не підходь. Так, зайчик. Зайчик дуже миленький, але він не в нашій команді. О, так. Ха-ха-ха, він мене побив, коли я його тримав. Це було круто. Ні, я знову за мене. Ха, ну що ж, другий раунд теж програно. Подивимось, хто залишився. Залишились зелені. Ну що ж, сині і червоні поки що фаворити. У нас ще жодного балу. Але ще не все втрачено. Сині і червоні. Тигрик мене дуже засмутив минулий раз. Тому цього разу я його буду викидати просто максимально швидко і далеко. Я мало не отримав таким бумерангом. Синіх потрібно теж. Оу! Зелені, поки що не такі успішні. А от тепер ми говоримо. Так? Тепер тобі це не подобається? Ти думав, що ти найкращий? Але це не так. Тому що найкращий тепер тут я. Охо-хо, так, це було гарно. Ні. Холодна водичка. Нічакі, я ще жодного разу не бився. Давайте спробуємо. Оп. Так. Оу, знову цей зайчик. Так, синій. Цього разу наш напарник досить непогано б'ється. Давай. Не встиг. Цього разу мені не щастить, але мій напарник, здається, впав. Він теж заморозився. О, ні. Шанси на перемогу дуже маленькі. Зелені цього разу виграли. Нам потрібно брати себе в руки і перемагати. Так. О, так. Я розумію. Так, це все зрозуміло, але... О, до речі, моя улюблена зброя — це лопат. Оу! Він... Ні, зайчик, не бий мене, зайчик. О, я зараз встану і буду пікати. Так, пікаємо. Лопата. Небезпечно. Небезпечно. Максимально швидко повертаємося в бій. Так. Беремо зброю. Є. Ні, не взяли. Є, взяли. Не взяли. Вмерка. Є. Ні, це було просто максимально невигідно зараз. Потрібно триматися. Не встиг. На жаль. Цього разу нам не щастить. Але гра насправді дуже смішна. Зараз ми спробуємо врятувати нашого жовтенького. Не попало. Да, ми програли. Цього разу точно не програли. Ну, нічого. Таке буває. Не можливо вигравати кожного разу. Тим більше ця гра настільки непередбачувана, що тут кожен раунд якийсь божевільний. Це дуже смішно і насправді такі звірятка дуже милі. Але те, як вони себе поводять, це просто жах. Хіба можна бути такими неслухняними звірятками?
Це ще не кінець. Спробуємо ще один раунд. Давайте подумаємо з приводу тактики, стратегії. Зелені зараз мають перевагу. Так, один став невидимим. Тому нам потрібно вибухівочка. Відходимо. Невидимка бігає поруч з нами. Так. Спробуємо. Так, потрібно було швидше. Швидше потрібно було. Ні, я не хочу з тобою битися, я буду битися з зайчиком, мабуть, або... О, ти все-таки вирішив зі мною битися, ну, що ж. Давай. Це поє... О, він дуже сильно б'ється. Потрібно бути обережним, з тим, що дуже сильно б'ється. Давай, не заморожуйся. Так, у нас є шанс, Є шанс на перемогу цього разу. Якщо ми візьмемо зброю. Ні, не встиг. Тоді, можливо, цю зброю. Так. І. Ну, стріляй! Ні. А, тут є невидимий зі зброєю. О, так, це, мабуть, у нас дуже мають шанси на перемогу. Ну що ж. Тоді будемо просто максимально обережно до нього підходити. Можливо, він сам впаде. Можливо, він не втримається на цій людині. Хоп. Можливо, хтось його скине. Можливо... Оу, головне не потрапити під його удари. Так, ну... Це було очікувано, насправді. Перемога була, очевидно, за зайчиком. Ми намагалися бути обережними, але це нам не допомогло. Ну що ж, цього разу зелені перемагають. Якщо вам сподобався цей контент, обов'язково підписуйтесь на канал. Ви знайдете вже купу переможних відео на цьому каналі, там, де нам щастило набагато більше. Кожен раз ці відео нереально смішні і веселі, тому приєднуйтесь, підписуйтесь. Скоро буде великий огляд гри Party Animals. Там ви дізнаєтесь дуже багато всього цікавого. Ну що ж, до нових зустрічей на каналі Джанді Дал.